На світі країн є багато, але Україна одна. Вона наче рідна мати, до себе на всіх пригорта. Рядки цього віршу чуло небагато людей, в основному рідні та близькі. На широкий загал головна героїня нашого сюжету читає їх вперше. Тетяна Карпенко проживає в селі Широка Балка. Розказати про свій талант, на жаль, наважилася у 60 років, хоча писати вірші почала з дитинства. Мені год 7 чи 8 було, у мене подруга була. Ми з нею все вечорами сидимо і там самі собі сочиняємо, бо нашу строчку, у нас так добре вийшло, але я ж ніколи їх не записувала. Тетяна Іллівна пригадує, як у 6 класі під час уроку української мови за лічені хвилини написала вірш про Лесю Українку. Ти увійшла в серця свого народу, про тебе слава йде по всіх краях. Велике діло ти зробила, Лесю, на боротьбу вела в своїх віршах. За цей вірш її похвалили, навіть обіцяли надрукувати в місцевій газеті. Активна школярка брала участь у всіх заходах. Її організаторські здібності та поетичний талант завжди відмічали. Та по закінченні школи Тетяна обрала професію, яка, на думку її батьків, затребуваною буде більше. Училася в Сімферопольському технікумі харчової промисловості, кончила технік технолог-консервування. Закінчила. Багато, звісно, років працювала з секретарем комсомольської організації в совхозі у нас. Так що я їздила і на поля виїжджала. Поет – це не професія, це стан душі, це особливий погляд на все. У цьому переконана Тетяна Іллівна. Напевне, тому вона ніколи не зберігала та не записувала свої вірші. Не так давно їй підказали хоча б на офісному папері їх роздруковувати. Тому ці пронумеровані листи для неї наче перша поетична збірка. Прибитій дорозі калина стояла, своєю красою усіх чарувала. Ішли чумаченьки, низенько уклонялись, молоді дівчата цвіт коси вбирали. А ось цим віршем 2 роки тому Тетяна Іллівна дебютувала у загальнонаціональному конкурсі «Українська мова – мова єднання». Вперше наважилася взяти участь у такому заході і посіла 3-е місце. На стандартне запитання, де черпаєте натхнення, наша героїня відповіла неочікувано. Саме чоловік дивився новості, я зайшла і показую похорон. Молодий хлопчик, мама така там манесенька сама, в чорненькому платічку, все совсім, теж як дитина сама стоїть, і все ж цей хлопчик, 22 роки йому було, Василю Гуцулу. Я написала: «Ой, сину, мій сину, в чому доля така? Тебе вже немає, а я ще жива. Прожив ти так мало, лише 22, а в мене на серці лише біль і журба». У свої 60 Тетяна Карпенко спить з олівцем під подушкою, бо часто вірші пишуться вночі. Вміє бачити красу в простих речах та, як і усі українці, мріє про мир. Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».